У дошкільному навчальному закладі, де кожен день – це свято радості та дитячих посмішок, розквітає особлива історія закоханості. Два маленьких серця – Даня та Настюша – виявили, що їхня дружба вже давно переросла в щось більше. Перше – дитяче кохання, яке проявляється в усьому. В закоханому погляді, в ніжному ставленні один до одного і в тому, що навіть під час денного сну Даня турбується про Настю, аби їй не було холодно. А в день Святого Валентина Даня, звичайно, не міг не проявити свою увагу та любов до Насті. І з великою ніжністю подарував їй валентинку. Вона ж, в свою чергу, скромно піднесла йому свою. В цей день валентинки виготовляли всією групою. Наші ж закохані і тут були поруч. Хоча ця історія може здаватися неймовірною. Вона слугує нагадуванням про те, що любов може прийти в будь-якому віці і в будь-якому місці. Без сумніву, зі мною погодяться більшість дорослих, що й у них перше кохання було саме в дитячому віці. І ці світлі почуття деякі змогли пронести через все життя, а якщо ні, то воно залишилося світлим, яскравим, незабутнім споменом дитинства. Тож ось так в дошкільному навчальному закладі розквітає дивовижна історія кохання, яка вчить малечу, що дарувати радість і любов один одному – це найкращий спосіб робити світ навколо себе казковим і яскравим.